Сьогоднішня програма «Мовою музики» від Олександра Спаринського виїзна. Ми завітали до одного з провідних мистецьких колективів України. Колективу, з котрим мене як композитора пов'язує більш ніж п'ятирічна творча співдружність, до Національного президентського оркестру України. Саме тут, у серці стародавнього Подолу, у червні 1992 року для забезпечення урочистих заходів за участю перших осіб держави і було створено цей колектив. В кожній країні є президентський оркестр. В Росії президентський оркестр Кремля був, в Сполучених Штатах морської піхоти, значить, в Франції оркестр гвардійців міру, в Голландії королівський оркестр, в Англії королівський оркестр. Тож кожна країна має свій оркестр номер один, який зобов'язаний обслуговувати заходи за участю президента. Анатолій Михайлович, коли і як у вас виникла думка щодо створення такого колективу? Ну, я вам хочу сказати, що це не моя думка. Це думка Леоніда Макаровича Кравчука, першого президента України, Василя Васильовича Дурденця, який був заступником голови Верховної Ради, і командуючи Національної гвардії генерал-лейтенанта Кухарця. Я вже практично закінчував службу, працював в консерваторії, і от мене визвали в Верховну Раду, сказали: Анатолій Михайлович, треба створити такий колектив. Це було дуже важко. У нас не було ні одного листка нотної бумаги, ні одного інструмента. Тобто це було голе поле, на якому потрібно було створювати такий відповідальний колектив. Називався спочатку оркестр урочистих церемоній, урядових свят та урочистих та державних свят. Потім, після цього, він був просто переіменований зразково-показовий оркестр Національної гвардії України. І от з цього розпочалася наша така велика творча робота. Тут же зразу перша річниця незалежності нашої держави. Стало питання, хто ж буде грати гімн Україні. Ну, всі в один голос гвардії і виконання гімну, значить, ще не вмерла Україна, було записано вперше от саме вашим зразково-показовим оркестром Національної гвардії України. І президенту в 96-му році приходить лист, що шановний Леонід Макарович, ми вам дуже дякую за ваш прекрасний колектив. І якщо ви маєте такий колектив, то обов'язково будете президентом на другий срок. Каже, ну якщо мені такі листи пишуть, то я б дуже хотів поспілкуватися з цим колективом, послухати. Ну, отже, без перебільшень, президент був, ну, хрещеним батьком створення президентського оркестру. Нещодавно колектив повернувся з Німеччини, де брав участь у фестивалях військової музики у Берліні та Кьольні. Про цю чудову, цікаву мандрівку розповість начальник оркестру полковник Іван Москалин. Цього року було 9 іноземців і 3 оркестри безпосередньо з Німеччини, з Бундесверу. Загалом було 12 оркестрів. Кожен оркестр, будемо так казати, демонстрував свою майстерність в виконанні майже своєї національної культури, своєї музики. І нашим оркестром було підготовлено дефіле з 3 частин. До оркестра долучили 4 танцювальних пари в національних українських костюмах.
слухова музика, вона ніколи не загине. При всіх ритмах, які ми зараз бачимо, при всіх записах, в реєстраді. На сьогоднішній день військові оркестри вносять величезний вклад виховання людей. Чи не звертали ви увагу, шановні телеглядачі, будь-який військовий парад, урочистість і завжди військові музиканти, військові оркестри простують попереду будь-якого параду. А коли я служив, мій керівник оркестру спеціально підкреслював, дух війська, дух армії, дух країни – це так, який є військовий оркестр, котрий прямує попереду будь-якої армії, будь-якого величезного параду. Хай часи змінюються, хай військові, які колись були загрозою миру, зараз плекають зовсім інші речі. А які речі? Там, де музика, там музи, там мистецтво, там мир. І от саме тому ми і завітали до президентського оркестру. Саме тому ми познайомили вас, шановні друзі, з його творчістю, за що ми дуже вдячні його керівникові, його засновникові і взагалі всім музикантам.